Якщо МВФ говорить, наприклад, що їм потрібен вплив на Вищу раду правосуддя, або їм потрібно, наприклад, підняття тарифів, або ще щось, що йде в розріз з інтересами українського народу, я не буду це підтримувати. Маніпуляція. МВФ не вимагає впливу на Вищу раду правосуддя та й, в принципі, не може на неї впливати. Натомість Україна має забезпечити прозорість її роботи. Щодо тарифів, то насправді мова про встановлення ринкових цін. А от будуть вони вищими чи нижчими за поточні, покаже ринок. Следующий пункт, який вони підписали. Скажіть мені, пожалуйста, люди добрі, візьміть розум в руки. Школи позакривати і вчителів повиповняти лишнє, як вони вважають. Маніпуляція. МВФ не вимагає закрити школи і вигнати вчителів. Малокомплектні школи можуть бути закриті за рішенням місцевої влади, якщо вони навчають надто мало учнів, а на їх утримання потрібні чималі кошти з бюджету. А от ефективні школи отримують кошти на оновлення будівель, зарплати вчителів можна буде підвищити, а учнів з малих шкіл перевести у більші та якісніші. За рік Зеленський не вродив нічого, він нічого не дав країні. Не те, що історичного, а хоч маленького. Він це чудово розуміє. Економіка падає, санкції в парі вже нема, інші санкції якось там дуже хитаються. Маніпуляція. Економіка падає через епідемію коронавірусу, а перед цим на неї вплинули зменшення попиту на енергоресурси і зниження світових цін на сталь. Президент не міг на це впливати. Хоча Росію й повернули до парламентської асамблеї Ради Європи, санкції ЄС проти Росії тривають. Кримський пакет продовжать ще на один рік, а санкції, прив'язані до виконання Мінських угод, діють до 31 липня 2020 року.